Добрий день, малята! Послухайте казочку про маму. Дідусю, ти вже випила молочко? Ні. А чому? Бо ні. Дідусю, випий молочко, поки тепле. Не хочу. Дідусю, мама буде гніватися. То гнівайся. Ти нечемна. Дідусю, я гніваюся на тебе. То я на тебе теж гніваюся. Ліда віддула губки, встала з крісла і пішла геть. Прийшла Лідуся до своєї кімнати. Хотіла розказати Лялі, що гнівається на маму. Але тільки торкнулася вона жовтої суконьки Лялі, як Ляля запищала. Не руш мене! Мені твоя мама пошила таку гарну суконочку, а ти гніваєшся на маму. Пішла Ліда до ведмедика, але ведмедик замурмотів. Лиши мене, твоя мама примотала мені в вухо, коли ти його обірвала, а ти гніваєшся на маму. Пішла Ліда до м'ячика зеленого квітистого, а то і собі. Лиши мене, твоя мама купила мене тобі. Я коштував дорого, і твоя мама мусила добре напрацюватися, щоб мене купити, а ти гніваєшся на маму. На вікні стояла в вазонку рожева квітка. Пішла Лідуся до неї, щоб розказати їй, що гнівається на маму. Але квітка обурено затріпотіла листочками. Мене твоя мама посадила у вазоник і підливає щоднини, а ти гніваєшся на маму. Іди собі геть, я не хочу говорити з тобою. Аж тут озвався і тканий килим під ногами. Мене твоя мама привезла з дому аж через море і тріпає та чистить мене кожної суботи. А ти гніваєшся на маму? Забирайся і не пробуй мене топтати. І почав килим морщитися та суватися по доріжці так, що Ліда трохи не перевернулась, а то ще й суконька почала доповідати. Мене твоя мама сама вишивала цілими ночами, сама мене пере та прасує, коли ти мене посмаруєш, а ти гніваєшся на маму. Цього було вже Лідусі забагато. Вона розплакалась і мерщій побігла в їдальню перепросити маму і чемно випити молоко. Мамо, пробач мене! Я не гніваюся на тебе. До побачення!